Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я сподіваюся, що зайве закликати цей зал проголосувати, підтримати подання на арешт судді Миколи Чауса. Дуже-дуже рекомендував би колегам от постанові, де всі матеріали, почитати це. Агата Крісті так не писала, як пише наша спеціалізована антикорупційна прокуратура. Тут в мінімальних деталях розписано те, що суддя Чаус винен. В мінімальних до дрібниць розписано те, як і за яких обставин він брав хабарі. Але мені видається, і я не знаю особисто жодної людини, яка, прочитавши 16 серпня новину про те, що суддю Чауса зловили на хабарі, от така ще цей анекдот з грошима в банках скляних, які він закопав особисто, що хоч хто-небудь засумнівався. Бо усі знають ціну Чаусу і взагалі усім суддям. І, мабуть, найбільша наша помилка після Революції Гідності, що тоді ми хоча б з десяток суддів, таких як Чаус, як Бурбела, як Карабань, як Літвінова, як Дев'ятка, не повісили на Хрещатику. Тому що як у нас вершилося кривосуддя, так вершиться і далі. Той же Чаус ще до того, як був зловлений на хабарі, прославився участю в політичних репресіях, зокрема відвертим знущанням над Геннадієм Корбаном, тут є присутні народні депутати, які зі мною були в судах. Прославився Чаус тим, що знімав арешти з рахунків Юрія Іванющенка, Юрія Єнаківського. І я на тих судах попереджав і попереджаю усіх цих подонків суддівських мантях, таких як Чаус. Будете сидіти усі. Поки що втік Крим, але все одно буде в Україні нормальна влада і доберемося до всіх. Дякую. Дякую.